сьогодні біля 12 години дня потяг, спецпотяг, який 4 дні в надзвичайно жахливих умовах, неймовірне знущання, постояв в місці падіння літака, прибув до Харкова і сьогодні на базі заводу Немалишева розгорнута спеціальна інфраструктура для проведення всіх необхідних досліджень для переміщення і відправлення тіл невинно загиблих людей. Хочу зазначити, що ми могли це зробити раніше, якби штучно цей потяг не стримувався, і головне, якби терористи і бандити не